Про ці туфлі мріють не тільки всі білі комірці світу, а й члени королівської родини. Чому? Дивіться у «Бізнес-історія». Брати Джон, Томас і Вільям Лоук шукали можливість відкрити власну справу. Вони жили у містечку Кеттерінг у Великій Британії, а цей регіон славиться своєю легкою промисловістю. Перше, що спало братам на думку, було шиття витонченого британського взуття. Вони недовго думали і у 1880 році у флігелі будинку Тома пошили свою першу пару. Вона видалася на славу і швидко продалася. Приїжджати з флігеля не стали і просто в ньому заснували власну компанію Лоукс. Через 15 років фабрика розширилась настільки, що мала 300 робітників. Їй знадобилася більша будівля розміром 20 тисяч квадратних футів. Під час Першої світової війни більшість підприємств закривалися назавжди або банкрутіли. Європа палала у вогні. Утім, Лоукс вдалося вижити і навіть заробити. Її фабрики забезпечували взуттям британських військових. Бренд ставав все популярнішим. Утім, всі досягнення розсипалися в один день. У листопаді 1929 року фабрика Лоукс Вуд Стріт спалахнула вночі. Згоріло все. Збитки були вражаючими. Досі немає підтвердженої версії, та нащадки Лоуків вважають, що пожежу спричинив фейерверк. В Великій Британії саме відзначали ніч вогнищ і салютів. Один з них і потрапив до будівлі фабрики, але ніхто цього в розпал свята і не помітив. Одразу кілька підрозділів з пошиття взуття були знищені полум'ям. Велика сім'я бізнесменів залишилася без грошей і засобу вижити, а навколо було багато сусідів-конкурентів. Утім, коли вранці брати прийшли прощатися з власним дітищем, були дуже здивовані. Їхні суперники, підприємці і звичайні люди з містечка почали пропонувати допомогу. Їм позичали обладнання та пропонували тимчасове житло для деяких робітників. Багато з них працювали зі шкірою просто у спальнях у сусідніх будинках. Дивовижно, та виробництво відновилося вже за тиждень. Вже за рік брати відкрили ще 3 нових заводи неподалік. Під час Другої світової війни компанія повністю забезпечувала взуттям Королівський військово-морський флот, а також Королівські повітряно-військові сили. Підприємства Лоуків виготовляли за тиждень до 2000 робіт для фронту. Одразу після закінчення війни фірма остаточно зареєструвала свою марку Лоук і почала розширювати мережу. Все своє взуття вона виготовляла переважно вручну. Це додавало їй престижу. Мати туфлі від Лоуків було круто. Утім, саме це вдарило по фінансових справах компанії. Ще у 1960-х роках чоботарі Великої Британії випускали близько 200 мільйонів пар на рік. Утім, дешевий імпорт з країн, які розвивалися, і дороге виробництво у самій Британії згубили галузь. Втрачала прибутки і Лоук. Аби здешевити власне виробництво, у 1997 році родині довелося перенести близько 2/3 своїх процесів з шиття верху взуття до Індії. Через збитковість компанії довелося закрити один зі своїх заводів. Обидва кроки були доволі складними для керівництва. З одного боку, покупці хотіли дешевого взуття, а з іншого шукали моделі, які повністю виготовлені на заводах Великої Британії. Лоук отримала марку класичного британського стилю і майстерності. У 2007 році бренду вдалося досягти нових висот. Лоук отримав відзнаку Royal Verand Holders Association, тобто став офіційним постачальником взуття для королівського двору Єлизавети II. Кращої реклами для фірми і не придумаєш. Продажі ще більше зросли. Довелося придбати склади просторіше і додатково відкрити більше 10 бутиків. Зараз компанією керує правнук Джона – Ендрю Лоук.